З вами ТВ Фотос. Ми знаходимося на вулиці Хрещатик. Бачимо ЦУМ. Сьогодні у нас іде сніг. Нагадую, сьогодні 14 грудня. Бачимо зимовий Київ. Наше вітання вам. Ми знаходимося на вулиці Хрещатик. З вами ТВ Фокус. Канал чесних новин. Чесного відео. Сьогодні у Києві сніг. Дуже гарна погода. Грудень нас порадував снігом. Ось такі види у нас. Це вулиця Богдана Хмельницького. Праворуч ЦУМ. Бачимо рух авто дуже жвавий. Це будівля з зіркою. Дуже гарна погода. Сніг йде. Підписуйтесь. Ставте лайки. Ми дуже будемо вам раді завжди. З вами ТВ Фокус. Ми знаходимося на вулиці Хрещатик. Йдемо в напрямку Басарабської площі. Бачимо магазин Рошен, як його нарядно облагородили. Це магазин нашого президента, любого нашого і шановного. Над ним бачимо варенична Катюша з НАТО. Бачимо Бессарабський ринок. Сніг маленький вже. Це вулиця Хрещатик в напрямку Європейської площі. Ось бачите, як багато у нас снігу. З вами ТВ Фокус, канал чесних новин.